Відкуп держави від дітей-аутистів складає мізерні 1052 гривні на місяць. Пенсія менша за прожитковий мінімум не допомагає сплатити ані безперервну реабілітацію, ані спеціальні факультативи. Подавали заявки нашому меру і управлінню образування, о тому, що наш центр существує уже в течение 5 років. У нас є прекрасні результати по роботі з нашими дітьми. Наші діти уходили в інклюзію, наші діти уходили в общеобразовательні дитячі сади. Наші діти вже почали займатися спортом. І, к сожалению, нам до сьогоднішнього дня фінансування, бюджет нас не беруть. Центр допомоги дітям-аутистам «Дєтство за гранью» – це своєрідний навчально-виховний комплекс, який замінює загальноосвітні заклади. Наразі у центрі 45 вихованців. Аби розвивати їхні фізичні можливості, організатори домовилися із секцією стрибків на батуті. 11 дітей уже півроку займаються спортом двічі на тиждень. Результати прийшли повільно, але вони вже помітні. У моєго сина є улучшення значительне, тобто це улучшення в розумінні речі, в співпраці з тренером. В конце концов, вони просто приносять йому радість. Улучшило фізичне стан дитини, тому що знайти подобне заняття спортивне для дитини з особливими потребностями дуже тяжело. Мало, не те, що мало, їх немає спеціалістів, які погоджуються працювати з такими дітьми. Саме трудно знайти контакт. Заставити невозможно. Його можна заінтересувати. З кимось треба як-то по-особому попригати, як-то його увагу похлопати, знайти. Він включається. Його можна тільки заінтересувати. Перед ним треба показати елемент. И вот если его заинтересовало, как ты делаешь этот элемент, тогда он его начинает пытаться повторять. Есть детки, которые после прыжков на батуте начинают разговаривать с родителями. Відвідують батути діти групами. Завдяки тренерам-волонтерам заняття безкоштовні. Сплачують батьки лише за оренду інвентаря, щоразу 100 гривень за 6 людей. Загалом фінансують «Дєтство за грані» лише батьки та небайдужі громадяни, що надсилають кошти до благодійних фондів. Держава вважає явище дитячого аутизму не надто масовим для надання допомоги. Ми знову будемо обращатися в горсовет, ми знову будемо показувати наші результати, що наші діти можуть, вони мають право на существування, вони мають право на реабілітацію, на профорієнтацію в будущому. Потому что все страны мира показали, что самое лучшее профориентирование детей – это спорт, детей с аутизмом. Центр допомоги дітям з особливими потребами націлений на паралімпійські ігри. І хоча поки що на батутах стрибає лише чверть вихованців, організатори сподіваються згодом залучити усіх та збільшити кількість занять. Юлія Красовська, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.